Мітік, ти вже знайшов дорогу до Джізуса? Куди дорогу? Дорогу до Джізуса. Мітік, ти знаєш, що Джізус твій Спаситель? Спаситель від чого? Джізус, наш Спаситель. Мітік, Джізус вже оселився в тому серці? Ти здав документи в посольстві, бо... Так, і мені відкрили візу. Візу до Джізуса. Відкрили візу. Візу до Джізуса. Візу до Джізуса. Хе-хе-хей, хе-хе. Джізус. Джізус мій Спаситель. Джізус оселився в моєму серці. Джізус мене любить. Ей-ей-ей. А нашу вам тазік? Джізус чекає на тебе. Джізус чекає на тебе. Сестро Тайка, бери його десятину. Джізус любить всіх нас. Вова, ти вже третій день так сидиш. Вова, все нормально? Харі Кришна, Харі Рама, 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 Харі Кришна, Харі Рама. Вова, тобі погано? Не займайте шосту реінкарнацію Бога Кришни. Мене й так дупа затекла і болить. Ну, поки ти в трансі, я з'їм твоє м'ясо. Тайка, неси Вовине м'ясо. I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time? Вова, ти не виспався? Якісь в тебе очі заспані. Чортики, чортики, я люблю чортиків, чортики, чортики, я люблю чортиків. От. Моєму господарю потрібні людські жертви. Не треба, я ще молодий, надто красивий, щоб помирати. Я повинен встигнути стати скупим старим бігбосом, який мацає секретарок і звільняє підлеглих. Я хочу розваг. Моєму господарю потрібні людські жертви. Дякую, сестра. Тайка, ти врятувала мене. До кінця життя я буду тобі винен. А тепер іди і приготуй мені їсти, я голодний. Вова, ну а що з тобою тепер? Я лежати в кома багато день і тільки тепер стати і не встигнути голитися. Мене боліти голова, тому вона перемотана. А ще через той паскудний удар магнітофоном я не могти нормально говорити. Хашима найша холокшенера. Слава Богу. Бо я вже подумав, що ти... Мовчати невірний! Коли я був у кома, то бачив світло в кінці тунеля і чув голоси прекрасних дів, які співали божественними голосами. І що? Великий А говорити до мене, казати, що я повинен безжалісно й жорстоко винищувати усіх невірних, аж поки ні одного з них не залишиться на землі. І я послухати цього і робити це цинічно і холоднокровно. І я дякувати великому А за те, що одного невірного я вже знайшов. Але ти чекай тут, люля-кебаб проситься вийти на воля. Вова, ти вже нормальний? Та, Мітюнчик, відчуваю себе новою людиною. Хамуха, це тому, що ти тепер свідок Єгови? Ні. Адвентист 7-го дня? Ні. Саєнтолог? Ні. Язичник? Ні. Блін, а хто ти? Кого ти тепер віриш? Я знайшов собі нового страшного бога. І що ти тепер робиш? Тато подарував мені податкову, і, до речі, зараз ми перевіряємо твою декларацію про доходи. Ми маленькі мажори, нам тато все купує, кокосилки в гори, ніколи не сумуєм. Ми маленькі мажори, нас дорогезні тачі, по цим балах затори, по зустрічній фігачим. Ми маленькі мажори, нам тато все купує, кокосилки в гори, ніколи не сумуєм. Ми маленькі мажори, нас дорогезні тачі, по цим балах затори, ми по зустрічній фігачим. Ми маленькі мажори.